Так, всім привіт. Сьогодні я відновив планшетик такий з гамна і палок. Це Lenovo 2014 року. Потратив я на нього 160 гривень, був розбитий сенсор. Купив дисплейний модуль. Ну тут не модуль, тут дисплей і сенсор віддільно. Ну, купив. Все працює. Задумка була така, раді того, щоб слухати музику, коли виключають світло. Тобто немає інтернету, немає зв'язку, а ти хопа-хопа і в тебе є музичка. Кстати, в даному планшеті дуже класний аудіокодек і дуже хорошо розкачує навушники. Так що якось так. Кому не важко, підпишіться. Всім подякував за перегляд. А кому потрібний ремонт, телеграм в шапці профілю.